Конституція України. Вони самостійно порушують Конституцію. Вони намагаються навчити українців, намагаються навчити народ жити по законам України. Але ви самі цього не робите, шановні. Вважаєте, що можна нас обдурювати? Нам не потрібна російська друга державна. Вона нам не потрібна. Бо ми хочемо знати нашу мову. Ми хочемо, щоб наші діти її вивчали. Ми хочемо, щоб було правосуддя. Чи її правосуддя? Слухайте свій народ. Чому ви вважаєте, що ви такі круті і можете захищати свій народ? Ви маєте його захищати. Ви маєте захищати свою країну, якій ви служите.